В ефірі «Поділля Центр» новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго ранку. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Жанна Вовк, народилося троє дітей. Один хлопчик та дві дівчинки. Найбільша вага новонародженого – 3 кілограми 500 грамів, найменша – 2 кілограми 950 грамів. Двох водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння вночі у обласному центрі виявили патрульні поліцейські. Інспектор патрульної поліції Людмила Чернилевська повідомляє, минулося без дорожньо-транспортних пригод, порушень правил дорожнього руху за ніч поліцейські зафіксували 26 випадків. В Хмельницькому за ніч службу 102 викликали 52 рази. Молебень за здоров'я українських бійців на сході держави та їхніх матерів відслужили у храмі Миколая Чудотворця Православної церкви України в селі Олешин Хмельницького району. Ініціювали службу Божу волонтери, каже місцева жителька Валентина Базилюк. Я рахую, що нам насамперед не чекати подачі, не чекати вказівок зверху, робити просто від себе, від серця. Не забувати цих матерів, цих родин. От тоді вони будуть жити і квітнути. Багато кого я знаю на передовій, зустріла з хлопцями. Багато кого тут знаю. Ну, всі живі, Богу дякувати. Всі живі, але деякі матусі не дочекалися. На службу Божу волонтери запросили матерів та дружин бійців, які захищають на сході територію України. Серед них, каже Валентина Базилюк, Віра Вовк, син якої зараз у війську. За її словами, 24-річний Валентин не зізнався матері, що перебуває на передовій. Пішов за ідею, воює, не признається мені, де, тому що, напевне, боїться мене тривожити. Мені, наприклад, сказав, що він знаходиться у Новій Каховці. І коли я до нього дзвоню і чую вистріли, я ж їх чую, і чую, пропадає звук. І кажу, що у вас там таке робиться? Він каже, ні, це в нас ідуть заняття. А коли хочу запитати у нього, як діла, куди ти там плануєш іти, то він відразу мені відповідає, мама, вибач, бо вже мені треба в баню бігти, хлопці кличуть, то мені треба рибу ловити. Валентина Базилюк, яка з однодумцями тиждень тому навідувала бійців на сході, зустріла сина Віри Вовк та повідомила, її Валентин на передовій Східного фронту. Перший фестиваль лісогринівецьких добровольців-вогнеборців відбувся у лісових Гринівцях. На фестивалі пожежники-рятувальники проводили майстер-класи з порятунку людей, які потрапили в дорожньо-транспортну пригоду. Працівники екстреної медичної допомоги розповідали, як надати допомогу людям у надзвичайних ситуаціях. А всі бажаючі, кому виповнився 21 рік, могли разом із вогнеборцями пройти лабіринт перешкод. За словами Андрія Козака, заступника начальника головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, такі бригади і загони на місцях можуть оперативніше діставатися місць пригод. І перший фестиваль добровольців-вогнеборців піднімає їхній імідж. Дуже приємно констатувати, що саме в Хмельницькій області місцева пожежна команда, яка в нас дислокується в селі Лісові Гринівці, об'єднана територіальна громада, перша в Україні отримала статус аварійно-рятувальної служби. Вперше в Україні ми проводимо фестиваль добровольців-вогнеборців. І я вважаю, що цю першість ми далі нести. Чому? Тому що ми зрозуміли, що за цим рухом на селі – це майбутнє. Тому що поки підрозділи Державної служби з надзвичайної ситуації будуть їхати в це село, хлопці, дівчата, які є на місці, вони можуть дуже оперативно спрацювати і на ранній стадії ліквідувати ту чи іншу надзвичайну подію і мінімізувати ті чи інші наслідки. Олег Рудик каже, до першої в Україні ліцензованої служби порятунку, яка дислокується на території Лісогринівецької ОТГ в селі Аркадіївці і нараховує 12 пожежників-рятувальників, тепер додадуться 12 добровольців. У цьому році вони пройдуть навчання і до кінця 2019-го працюватимуть у Центрі безпеки громадян.
В нас є зараз відібраних 12 добровольців, які будуть безпосередньо приймати участь в гасінні пожеж, в аварійно-рятувальних та відновлювальних роботах. Подальшому ми будемо будувати місце для стоянки пожежного автомобіля саме в селі Лісові Гринівці. Наша територія громади, вона розтягнута, і того єдиного підрозділу комунального аварійно-рятувального, який є в нас на території громади, трошки замало. Грошового забезпечення в них як такого не буде. Тобто це на власній ініціативі, але з певними пільгами. В них буде обов'язкове медичне страхування, що відповідно до нашого чинного законодавства. За добровільцями це майбутнє. За словами Олега Рудика, в минулому році служба порятунку лісових гринівців понад 200 разів виїжджала на виклики. Це були 87 пожеж, а також порятунок на воді, ДТП та інші надзвичайні ситуації. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Дивіться більше у наступних інформаційних випусках. Побачимось!